Да, класс. Старт. Ну, старт. Старт. Так, вот. Вау. Вау, приколдесная игра. А назад можно? Нет. Вау. Дом Саника. На крышу можно? На крышу? На крышу. Нет, ладно. Да нет, ну ладно. Вау, мир Лунти. А, сразу чекпоинт. Не, ну это вообще прикол, да. Чё, в смысле? Я пропрыгну. О, нормально. Опять. Блин, я как крутая игра просто. Самая лучшая в мире. Что за хрен? Чужо? Уходи ты как раз. И чё, в смысле? А, ну понятно. Какая шедевра игра, боже. Ужас один. Ну я тебя предупреждал. Ну давай, давай. Что ты делаешь? А, финиш. Офигеть, просто финиш, нормально. А что, барьер? Бля. Да, барьер еще. Нет, ты не выйдешь. Куда? Not so green zone. Я тебя телепортировал в город. Город, ничего себе. Вот это заявление. И что делать? Что за хрень вообще? Без Лунтика было бы лучше, тут просто мешается. О, баги. Я нашел баг, а як? Не, шо? Да, физика тут, конечно. Ну, прикольно, ну вообще прикольно. Ну, физика тут, ну, и немає. А як? Баг оце. Ай, короче, не важно. Что за... Я хочу... О, пружинка, класс. Не сюда, да. Ну, это вообще какой-то прикол, да? Игра прикол. Наверное. Я надеюсь. Я надеюсь. Вау. Ёпман. Бум. Так, вот так, спиндэш, давай, куда там? Блин, все так... Запутано, блин. Вообще непонятно ничего. Давай, спидраны, блин. Вот так. Ой, хорош. Ой, це, блин, вообще в тайминг я заехал. Не попався. Ну, хорошо, це круто. А, я можу... Смысл? А кто? А, це фигня, блин. Да ты что, издеваешься? Я не бачу. Блин. Шо-шо-шо? Это з Мелані, так? А що там написано було? Ще не в курсі. Що, блін? Надо проходити без урона, а іначе. А що? В смысле? Я не можу тракатися? Так можу. А, колець нема. Ні, ну це вообще шеде... Така система, да? Понятно, тут отак. Офигеть, игра тупо. В смысле игра вылетела? Не, ну я дальше не буду играть, я даже знать не хочу, что там. Она просто взяла вылетела, когда я упал на... Ехать, что за окном? Алло, успокойся. О, эпилептики, ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Да, эпилептиком не игра... Да я еще ничего не начинал, алло. Ой, оце игра. О, на клик-тиме, да? Да, на клик-тиме. Вау. Ну, это просто. Я даже спиндеш не могу. Что с прайтом? Он постоянно меняется. Что за... Это что за хрень? Соник пиксельный. Офигеть, я падать не собираюсь. Нет. О, Соник. Что тут так много Соник? Что за хрень? Блин. Нет. А чё? А, я не могу. Я не могу ничего сделать. Я такой прыгаю. О. Чё, блин? А, игра продолжает. Не, нормально, чё. Ну, о, дохлый. Це Майти или... Бля, как их звать, я не помню. Майти був, и... Они ещё в Generations вроде там на постах показывали, пропали. Ай, фак! А я можу... Не, я не перепрыгну через эту тварь. А! Нельзя ничего не было сделать. Не, ничего нельзя. Приложение один.
Чё, всё? Всё, да? Та выключись! Ё-моё, не играй, якийсь... Блин, якийсь трындец. Ё-моё, я в офиге просто. Алло, чи игра там? Sonic Adventure... Sonic Chaos. В смысле, так Sonic Exe Adventure или Sonic Chaos? Ну, це нормальна, я надіюсь, ігра. Ну, я надіюсь. Пожалуйста. Ой. Опять на цьому движку, де Соніка розробляють фани. Фани ігри. Ой, фак. Ну, ладно, то. Отак. Та вс... Ого, ой, оце глаз... Ой. Ой, ні, ну це теж шедевра ігра, да. Що за Sonic Mania? Ігра вилетіла. Вау. Вау. Ні, ну це шедевр. Сразу вилетіло. Ні, спасибо, ігра. Що за хрень? Смуй, а таке було? Ні, ну... Оце вообще вже все. Я нічого не можу зробити. Press any button. Офігеть. No save. Ну, no save. І вилітає. А воно вилітає, що за хрень? Да, оце ігра. Оце я понаходив. Ні, ну я надіюсь, хоча ця нормальна. Sonic Confronting Yourself. Ой. Ой, ну да, ну, название много обещающее без рофлов. Да. Ну сейчас я их запущу. Сейчас я подивлюсь. А где? Конфро... Не, ну, я надеюсь, нормально. Important info. Так, юзернейм. Шо-шо-шо, блин? Не, стоп! Нет, я не буду це играть. Фак, удалить. Да мені нас... Нет! Нет, я не хочу, нет, стоп, удалить. Не, я, конечно, поиграв в круту игру, але воно меняє, воно знає ім'я по... Блін, і воно меняє обої, ну нахрен, нет. Антивірус відключать, ой, блін. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, що тут? Sonic Exe Evil Unleashed. Саундтрек, а ну чё там? Ах! Ой, саундтрек, вообще. Green Hill, ну вообще, я в афіге. Sonic Exe Возвращение Ежа, о. А, 5 год назад, понятно, нашёл собі таке на голову, да. Да, Sonic Exe For Meme. Офігеть просто, що за... А, нема такого. Sonic Exe все, що все. Не умею создавать длинные игры. Не умею. Ой, разом. Ой, написано. Ой, учить, блин. Учи, блин. Да. Писать. Учиться. Учись писать. Кликни на столбики. А музыка? А, ну музыки. Ну, еще шедевр, да. Ой, вау. А можно? Можно, конечно, блин, за текстуры просто выпасы, да? Green Hill Zone. Еще. Тут даже не мо... Ничего себе. Даже я бы с трудом сделал. Ну, я бы сделал такие анимации. Вау. Пальмы в воздухе. Цветочек в воздухе. Кров. Ну, кров нормальная анимация. Ну, что с небо? Я назад пошел. Привет, Соник, я тебя потерял тут. Что тут творится? Везде мертвые животные. Я думаю, это все. Эггман. Привет, Тейлс, ты бухой? Я этого не увижу. Только бухие смотрят на мир с другого взгляда. Ты в крови, ты тупый? А чего у него лицо не в крови? Стоп, почему у тебя руки в крови? Автор, почему у Тейлза сменился шрифт? А почему я не знаю? В смысле, у меня они в крови. Ты до сих пор не понял, кто я. Блин, прикольно. А я... Ты разве меня не помнишь? Ой, аж диалоговое окно уменьшилось, да? Смотри, когда... Мы же от тебя избавились, как ты вернулся. Ой, блин. Ну, это вообще шедевр игра, да?
Не Sonic, экзектор, который сделал Sonic. Я думаю, это не Sonic, экзектор, все-таки. Все-таки, да, все-таки, может быть, гуляем? Все-таки будем гулять. У меня четвертой стены, и по закону жанра ты моя первая жертва. Да музыку, блин, врубите, гусь. Тун-тун-тун. Ну шо, якусь? Да! А, і ми навіть не тікаємо. Ні, ну це шедевр. You can't run. Ти не можеш біжати, бігати. Ну да, він не може, він якийсь тут інвалід трохи, да. Трошки наколс тут якийсь. Ногу підвернув, да. Ну, буває, хто їх на, блін, мабуть, може собі підвернути. Я не знаю, може. Я тільки зрозумів, що Сонік це Йош, і Наклз це Ехідна, остальні там ще всі животні, вони стоять на двох лапах, боже. Як це геніально. Це порівняння, що вони, типа, як люди. Ну, вони вміє людей, мабуть. Ой, а чого Сонік такий здоровий? А якщо я назад піду, опять діалог запуститься, ні? На, це ще йому. Здравствуй, Наклз. Ти откуда-то де... Три точки. Я знаю про тебя. Екзектор! Наконец-то признал меня. Кем признал? Я тебя убью. Не на того напал. А, и тут... О! Да, и тут аж ось есть, ничего себе. А, ты чё застрял, алё? Ты шо, баран? Алё? Ой! Мне кажется, не надо его трогать, коли він такий, да? Я лучше не буду рисковать жизнью. У мене ж вона одна, у нього... А, у мене 20. А, так він мені нічого не робить. Ну ще одну басту перейду. Так ти лох просто, Сонь. Ой. Я улетів, нормально. Та ти, блін, тро. Да чо ти такий медленний, накол залег? Не, понимаешь, Сонік самый быстрый. Тейлз даже быстрее, шо, блін. Тебе ти шо, блін, інвалід. Ти чо, придурок, чи шо? Чо, блін, придурок. Блін, придурок якийсь непонятний. Вроді би нормально бігав там в цьому, в іграх, в аніме, там, блін, в цьому Sonic X, в мультиках, в мультиках. А тут, то, блін, як інвалід ходить. Ні, ну фан-ігри це віддільний жанр іскусств по Соніку. Це взагалі, ну, не передать. А чо ти так начав? Альо, може опять наверх вернешся? Мені так удобніше було. Я тобі наносив більше урона, чел. Екзектор! А, блін. Да, не музики, нічого. Блін, я думав тут коротенько ще, а тут воно. Нічого себе не вміє создавати короткі ігри, воно 3 минути 4 тут. Блін, ну чого за Тейлз нічого не придумав? Там тікать в Hide and Seek, оце як в Nightmare Beginning, там. Оце як в. Блін. А ти силен. Ну, а ти що, не знав? Проваливай. Ой, блін, там діалоги не видно, я тільки замітив. I fix собой. Блін, діалоги не було видно. Ну ладно, я все читав. А. А, і Наклз вижив, да? Тобто за Тейлза нельзя. Ой. О, що? Я замітив Соніка літаючого в воздусі. Він навіть не опускається, коли він на місці. Алло, це нормально? Тобто... Ні, я боюсь. Вау. Доктор Егман, Сонік тут. А що за біло? Це почему так рано, я же не до чи. Що не до чи? Що до чи? Здрасте, не ждали? Заплатишь за стену. Ну давайте я подсказку, как выжить. Бей. Ой, автор. Автор, научись писати! А... Ну ми не біжимо, ми летим! Летим! Полетели, да. І все, да. Наклз і Егман встретились і вирішили воскресити Тейлза з допомогою мастера і Зумруда, наверное. Да, і Зумруда. Я думаю, сработает. Ну ж, сюжет є. Лучше би сработало. Нормально. О, мастер Зумруда, воскресить друга нашого! Ого, я живой? Меч... О, боже, дело ваше. Ли. Ё-моё. А, я думаю, за цього барана гуляю синю, ну ладно. Ну, він Йош, король, неважно, ну це екзекто. Я так і думав, що ви прийдете. Прийдете. Ми рішили отомстить. Метал Сонік, давай. А де? Шо? Шо за зелено? Дальше мне было уже лень делать. Это все концовка 2, ты выжил из-под Соника в меню. В смысле?
смысле? В смысле концовка? Тут их нема несколько, тут уже одна. Ну я же не, я не знаю, что можно сейчас сделать. Там ничего нельзя, наверное. Да, ну это, конечно, шедевр игра. Сейчас еще как-то пошукаю последненькую. Sonic Exenium Horror. Ой-ой-ой, опять шедевр я нашел игру. Да блин, ну чего они все не вышли? Да ё-моё, вы надоели. На что тут его придумывать? Random game. Random, да. Random game ты. Replayed. Зачем? Я не понимаю людей. Sonic Exebeto. О, версия 1.0. Com Sonic Exe 666. Sonic, ё-моё. Ой. Тут такі шедеври ігри, ё-моё. На HTML, да? На HTML. Ой-ой-ой, і що тут делать? Я тільки ігру запустив, і все уже началось, да? Тільки запустив, уже началось все. Уже все началось, абсолютно. Ой, плачуть девки. А чё там в кровяці Салли, алё? І Емі. А Крім плаче. А, я за Костаса, чи хто, що це за хрень гуляю? Вау. Це вся ігра? Я тільки зайшов, алло, в смислі? Тось у мене вибор. Я тільки зайшов. Триндец. Ні, назад. Ладно, я... А наверх, алло, можна? Я щас, блін, зайду в цей... Я щас, блін, зайду в Click Team, як тут, блін, оцю ігру і сходник як візьму, як пригну на оцих, то що буде, інтересно? Може нічого? І що, блін? І що, блін? Так і що? Що? Що за хрень? Що, блін? В смислі, що це? Що це за... Що? Що це за... Що? Алло? А, я випав нахрен. А що, в чому прикол, то есть? Такой, ну... А що з цим делать, блін? Так алло. А, це воно. А, воно само, я не надо зажимати. І що за хрень? Ну, я прийшов ж. Ну нічого не происходит. На контрол ще й прыгати. Так алло, а в чому прикол? Тобто, коли. Ні, а коли я просто прыгав, так воно теж появляється. А може нажати? На щось. На щось, а ну може нажми. Нажми на щось. Може надо типа... Да не, ніхера. Що за хрень? Вау, не, ну це вообще шедевр ігра. Та не, мені лень сходник получать. Ну це даже, це ж такой шедевр ігри даже я не хочу. Good and evil. Скоко ігор, ой-ой-ой, скоко ж ігор. Ну все, щас последненько точно, потому що у мене щас буде цей. У мене зараз від цих ігор депресія буде. Наверно. Да там не тільки, наверно, депресія. Там все буде. Офігеть, медпад просто на обложці, охренеть можна, я просто... Вау, Sonic Exe Mod Version 10. Ну блін, така шедевр ігра по скриншотам. Блін, ну така крута, там зашкалює качество повністю. Я рофлю. Ну там вообще, блин, скачать нельзя, ну ладно. Spirit the Nightmare. И вона, да твою ж, нахер создавать страницы, если игр немає. Та вашу ж мать, на що таке делать? От це люди геніальні. Not so simple, ну це хоча б существує. Ну, слава богу. Ну я вас, ну слава богу. Sonic and Mario Creepypasta. О. О, щось годне по Соніку і Маріо. Наконець-то. Ну, хоч щось я нажав. Ну, все, я щас скачаю. Наверно. Офігеть, Троян. Офігеть, спасибо. Ой, ні, я не буду. Гейм. Блін, офігеть, там Троян, да? Ні, ні, лучше я лучше остерігусь, блін. Лучше Рідмі. Що Рідмі? Луїжі Кіт Кріпіпас. Ай, блін, зачем я це скачав? Ладно, неважно.
Arrows move, jump Z, up. Ух ты, ё-моё. Ё-моё. Шо-шо-шо. Press Enter to contain. Блін, до цього музики гуляв? Я не помню. Ну, я не бачив такий випуск. Може гуляв. Ні, ну тут прикольно, кстати. Це Sonic 1 із музикою. А у мене життя безконечно. Типа це Sonic 1 якийсь з крабиками дебільними і з монетками, а зараз Sonic Mania. І тут Sonic колбаса. Колбасик! Ой, твою... І з фізикою тут новейшою з 2017-го, да. Є такий... Ой, куди я? Я в жопі. Ну, у мене хоча б життя безконечно. Наверно. Якщо це не обман. А куди ж це летить? Давайте, наверно, надо, да? А чо тут крабики тут розноцветні? Що за фігня? Як спіндеш? Стоп, тут є спіндеш? Охренеть, Соніку один спіндеш. Ну такого я ще не бачив. Ну, в принципі, там є чит-коди або що там. Його можна включити. Оці платформи повинні взагалі падати. Сонік взагалі під... Блін, це прикольно, там де він прям за... Да. Ти можеш збіжати? Наверно. Блин! Твою. А як? А я себе торкнусь? Твою. О, Эми, нет! Что за тварь таки сделала? Боже. Сонику вообще насрать. Я бы уже им, блин... Блин, кишки повырезал, наверно. Да не только кишки. Ай, блин, перепрыгнуть надо. Ладно, сейчас заспиндешу. Бумер. Наклз! Там Наклз! Наклз, дох! То в смысле? Что за хрень? Наклз! Ну я Наклза убили, что за говно? Блин! Ладно, спидран. Спидран уровня! Наклз! Наклза зачем убили? Какого? А Тейлза тоже. И цього, и Эггмана, пожалуйста. Зачем вы таки делаете? А куда? Твою мать, как же там долго надо это самое? Там где-то. Бедный Наклз. Да что тут идти? Оно не может само, типа... О, а я... Свою... А, он сдвигается. То есть я дальше нахожусь сейчас отсюда. Твою! Ой. Не, не трогай, я хорош. Понятно. Понятно. А можно без... А куда идти? Твій, алло! Ей! А може, може мирно? Ні, ну чувак. Огоньок. Я тобі скажу одно, якщо ти хочеш зв'язатися з Соніком... Та твою, да я вже далеко дійшов, ну блін! Ну а що має? Ну откуда ж я знав? Тупа. Да куди ти упав? Блін, яка кончена гра. А якщо за Наклзом? А, понятно. На тот свет, да. Але там нічого нема. Нема загробної жизни. Жизнь, наверное, одна. Цитаточка. Чо їздить назад? Тут вперед. Да блін, да йди ти в пень. Іди на. Не, ну це вообще якась... Странно. Странна гра. О, зараз буду пригати, да? Щось він доїде прям до мене, я отако от пригну аж туди, да? Та, пожалуйста, ну мать вашу, де? О, пригни. А! Це так і надо? Блін, як я среагував, якщо б я зараз, блін... Фух! Если б я сейчас не нажал, блин, рефлексы, реакция просто работают. А, я умирать не буду. Не дай бог, я умру и окажусь там. Фак! В смысле, так алё? Так нельзя было перепрыгнуть. Так, в смысле, там не можно было. Так что за хрень? Так тут нельзя!
Я щось не викупаю, стоп. Я щось не викупаю. Може прям сюди? Ну ладно. Типа по скрипту. О, ту-ду-ду-ду-ду-ду. Ту-ду-ду. От чого я умер? Так він нічого не зробив. Так він на мене подивиться, я здох, і кого хрена? Це вообще законно? Ой, твою чинчомп нахрен. Це що нахрен такі? Йоханий бабай. Ви чого, блін, угораєте? Так, отут мені страшно. Да як це? В смысле? Так вони коли дивляться, мені можна вообще щось зробити? А він вообще безопасний. Та він вообще безопасний парень такий. Блін. Я не понимаю смысла. І чо? Так він нічого не зробив, лол. Це тупо ніщий, він мені нічого не робить. Якось я щас кончу. Да блін, на. Якось виберусь оцю. Да блінь, якось виберусь, нет. Блін, нахуй я тим последнюю ігру оцю, а це вже, блін, відео полчаса йде. Ноут сідає, зашибісь. Соня, тут денсить. Да, на цих платформах. Ой, Соник денсить. Денс. Да, ну денс. А, у нього анімація ждьби. Ждьби. Ждання. Ожидання. Ждання, блін. Ну, ускоряється ж тут, мене. Я на ікс. Да я не торкнувся у хітбоксу. Ой, акуратно. Ну, ти хороший, да? Він спить собі нормально. Як він у мене буває, якщо він спить? Це хороший вопрос. Хороший вопрос. А тут я не знаю. Як? А як там іграти, алло? Ну це невозможно. Ну там нельзя пройти, я не знаю, що там делать, мать. Там тупо на тупо ка... Все, мене задовбали вже, все конче. Я тупо на... Твою мать просто, я не можу з цієї фізики даунської. Ви даун. Це надо на кожну платформу, тварь. Нет! Тут мене пауза є. Даже паузи нема в цій грі. Та твоєму. Ой. А може їх убити можна? Ні, не можна. Чо? Та фак, я не можу убити. Чого? Да він на мене подивився, я здох, да? Блін, а чого? Блін, я хочу попробувати убити. Блін. Да не виходить, короче, херня не грає якась конь. Знаєш, на що цей спіндеш тут надо? А ну. Охереть просто. Ти що тупий, що ти? Може тут стінку можна розбити? Ой, нормально роз... Ти що, баран, я не торкнувся. Боже, який розробочик просто... Да чого він не пригнув? А, воно мене вкусило! Мразь, воно просипається, да? Офігеть, а раніше такого, в смысле? Я підходив прям впритик. Ні, ну вообще обосраться, да? Ні, а як з тим розібратися за цим? Ой, твою мать. Та я не торкнувся! Ой, у мене вже нерви, блін, здають, да я не торкнувся. Акуратно. Ні, я не буду рискувати. Мразота. Хто там, блін? Да вступно, як? Я не понимаю, як це іграє, ну шо там? Як? В чому прикол? Мені, як це так ідеально там статиться, як в прошлый раз, мать. Твою мать, я просто не понимаю цю його. Це... Та твою ж ти мать, я откуда знав, що цей мразь тут?
Пошло воно, все, блін. От чого він зараз мене убив? От скажіть, а? Хтось мені об'ясніть. Чого? Какую хрінь? А може спине воно стоїть, да? Твою? Може с... А-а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 -
Там якийсь радіус определенный, то есть, да? Вот це якийсь трендец, я вообще не выкупаю. Ну, він на мене не... Да твой, да чука! Шо за хрень? А на альт-паузу? Бля, короче, ну, в сраку цю игру. А воно хоть... Да твою ж ты мать. Короче, неважно. Короче, все, в жопу цю игру. Все, я задолбався.